високофункціональну легку форму, тобто дитина з неговорячої дитини, з дитини, яка взагалі не в тому світі перебуває, знаєте, все в собі. Просто для мене це такий великий позитив і показник. Дитина виходить, говорить, дитина читає, дитина рахує, дитина йде в звичайну школу. Але це така грандіозна робота мами, щоденна робота мами. І тому для тих батьків, яких є, от, в більшій мірі навіть стосується тих батьків, які мають затримку в розвитку дітки психомовному чи психопсихічному розвитку, ми повинні зрозуміти, від того, як вони працюють з дитиною, залежить дитини майбутнє. Тобто, якщо мама не має часу, бо в неї там баняки, бо в неї там якісь купа своїх проблем, то, відповідно, нема що чекати, що в дитини будуть позитивні результати. Якщо мама працює, якщо мама підключає спеціалістів, дитина дає результат обов'язково. Не буває такого, щоб дитини не було результату, якщо мама працює і ще, крім того, підключені спеціалісти. Тому, кажу, хочеться дуже застерегти від того, що, кажуть, там, до мене поводити там 10-20 сеансів, місяць-два, і все буде добре. Не буде все добре. Це неправда. Це просто, як би сказати, видурювання грошей до батьків. Знаєте, тому кажу, батьки повинні знати, дорога довга, але вона може привести до досить позитивного фіналу. Далі, ще би так само хотіла сказати батькам таких діток, що не зосереджуватись тільки на негативних рисах цієї дитини, там, що вона там десь нечемна, десь, можливо, агресивна, десь вона не така. Шукайте завжди, що в дитині є позитивного, тобто розвивати її таланти. Тому що в мене теж такі були дітки, про яких я знаю, що коли дитина, їх, припустимо, находила мама талант тої дитини і казала, ти мене особлива, тому що ти так, припустимо, гарно малюєш. І це дійсно, наші діти в цьому плані, знаєте, є такі, що обмежені в чомусь іншому, вони є дуже талановиті в таких певних творчих сферах.